Всем привет! Добро пожаловать на канал Дневник Водителя. Сьогодні у нас п'ятниця, 27 число вже. У мене зараз загрузка і дуже інтересна загрузка буде. Будемо ми пливти на остров паромом. Тільки давайте попрошу оставити ці стереотипи, що паром не плаває, а ходить. Так як в мене є знайомі моряки, і дідушка мій був моряком, і він вполне спокійно так виражався, тому якщо з водителів хтось буде розказувати, що про це плаває, ходить, то як мінімум це буде невмісно. В общем, лупимо ми на остров, на який іменно, і я покажу вам далі. Зараз жду загрузку, знаходжуся в Парижі. Паром у мене буде в понеділок, тобто мені треба їхати в Італію. Кажу сразу, це не Сицилія. Так що такі от, ребятки, діла. Виписав цемерочку, зараз загружаємося і далі я вам покажу. Слышишь, братья, сейчас далеко не праздник, проверяй, на кого ты ее тратишь, и пускай нас замучит кашель, кто чего стоит, время покажет, пока молодой, значит время дорог, если надо будет рубить бей топором, все, что потеряем, мы потом найдем, так что давай, так что понеслось. Слышишь, братья, жизнь далеко не праздник, проверяй, на кого ты ее тратишь, и пускай нас замучит кашель, кто чего стоит, время покажет, пока молодой, значит время дорог, если надо будет рубить бей топором, все, что потеряем, мы потом найдем, так что давай, так что понеслось. Ми загрузилися, 2 палетки кинув, як бачили. Так, заїдемо зараз ще в Париж, мені там треба з колегою зустрітися. Я зараз поїду, загружу ще одну палету на фірму, но подожду колегу, бо він не встигає, фірма до 3 робить, і перекину йому цю палету, що зараз ще загружу я. Підожду його і поїду вже на свою вигрузку. А ви поки напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди я, на який остров я їду. Доброї ночі. Я вже от доїжджаю до Італії. 2,5 кілометра. Можете на навігації бачити якісь серпантини. Шеф хотів, щоб я в готелі ночував. Але я б казав, що я доїду, знімати не треба мені, бо якби я ще в готелі оставався, то прийшлося би мені опять всю суботу потратити на дорогу і там, можливо, ще навіть в неділю трохи. Я вирішив все-таки доїхати, тому що, то скільки там до Італії, 12 часов мені вийшло 750 кілометрів. Для вас це, звісно, пройшла 1 секунда, а для мене вже навіть більше вже як 12 часов пройшло. Зараз без 5. Коротше, 5 утра вже, вважайте, що. А у вас це була 1 секунда. Чувствую себе замечательно, ставав каву пив, перекусив, тобто кава так роздуплила, взагалі класно. Тобто чувствую себе нормально. Зараз ще тут трошки серпантинів, цих пару кілометрів. І все, їдемо на Турін, на Олександрію. Безплатками, це мені ще безплатками вийде десь 140 кілометрів чи 160. А там уже ми будемо їхати платками
Ліворно, а з Ліворно в мене паром в понеділок на остров. Но Ліворно це Італія, а на остров я буду, так сказати, переправлятися паромом на французький. Так що такі от діла. Напишіть в коментарях своє предположення. І потім далі подивимося, чи ви угадали. Наконець-то в нас білий день, колеги. Сьогодні у нас, яке хоч у нас сьогодні число? 28 число, сьогодні свято. Я вас вітаю. Всім вам шершавої, як говориться, не гвоздя, не жезла, терпіння, здоров'я вашим рідним. Я должен був їхати в порт, коротше. В итоге різко змінились плани. От мене тут за 30 кілометрів з прошлої фірми Дімон стояв, от він і дзвонить. І їду до них на паркінг, вони вдвох там стоять з колегою, в итоге на вікенди я буду не сам. Так що, ребятки, їдемо на паркінг. Хорошо так зустрітися, знаєте, робили в одній фірмі там 2 місяці чи скільки. І зустрітися отак от, ну приємно, класно. Що, колеги, от моя ласточка. Вже стоїмо, віддихаємо, зустрілись з колегами на паркінгу. От Серий під'їхав, Міндолін. Хто є в групі в Телеграмі, той знає, хто це такий. А якщо вас ще немає, додавайтесь в групу в Телеграм. От моя ласточка, но я хочу вам показати, скажімо так, кое-що. Помните, ребят? Для тих, хто каже, що Європа велика, дивіться. Помните ці номера? Моя реношка новенька, на якій я виїжджав з прошлої фірми. Красотка. Добре утро всім, колеги. Сьогодні у нас уже 30 число. Я приїхав в порт. Блін, колейка така з легковушок, капець. Взяв такий тікет. Получається, коли під'їжджаєш, треба спочатку заїхати на територію, взяти тікет, в офіс піднятися. Це порт Ліворно. І пливу, ребят, я на остров Корсику. Не знаю, писав хто в коментарях чи ні. Остров Корсика чи Корсіка. Французький остров. Випливаємо з Ліворно, з порта. Взяв тікет, виїхав за територію, заїхав заново, типу, на цей пас, що мені треба. Провірили, ну, в мене оцю бумагу, 2 тікети, я не знаю на що, на їду, наверное, чи на що. Написали от Бастія в офісі. Спочатку заїхав от по тій стороні, от туди проїхав, а потім вернувся, отак об'їхав і заїхав сюдою, тому що офіс там просто. Так що, колеги, потихеньку зараз під'їжджаємо до парома. Зараз, скільки, начало 7-го тільки, да, 15 минут 7-го, а паром у мене у 8 вроді би должен бути, ну по ідеї. Ну а там не знаю, побачимо як буде. Перший раз я, ребят, на остров, скажімо так, путешествую, ще й на Корсіку. На Корсіку, в принципі, ніхто практично не їздить і це класно. Так, для мене, так як я знімаю відосики, скажімо так, для мене полезно так от їздити. Да, кілометрів трошки багатенько, але є що знімати. Так що, ребятки, грузимося. От стоїть, ребятки, красавець наш, Мобі, перевізник. Такий зайцями розмальований, прикольно. This.
Все, запаркувались, забираємо вещи, піднімаємось на палубу. Так посмотрела эта тетка на меня, что захотел ее поближе чуть узнать. Слышал у меня, Софоян. Слышал у меня, между нами война, ко мне так холодно, ко мне так холодно. Нет проблем, акуна матата, на моем теле так много города. Посмотри, расскажи же мне, малыш, почему ты хочешь и молчишь? Подошла поближе и искра полетела. Разожгла огонь, но ты сама так захотела. Так посмотрела эта детка на меня, что захотел меня поближе чуть узнать. Слышал у меня, между нами война, ко мне так холодно, ко мне так холодно. Слышал ты меня, между нами война, ко мне так холодно, ко мне так холодно. От меня бежишь, куда? Бросила меня, беда. Засыпал свой огонь, ты же знаешь, милая. Сердце мое не тронь, самая ранимая. Просто будь рядом, помни, что ты моя. Твоя ты будешь, я самая красивая. Так посмотрела эта тетка на меня, что захотел ее поближе чуть узнать. Слышал ты меня, слышал ты меня, между нами война, ко мне так холодно, ко мне так холодно. Нет проблем, акуна матата, на моем теле так много города. Посмотри, расскажи же мне, малыш, почему ты хочешь и молчишь? Що, колеги, виїжджаємо з парома. Ой, клас, наконец-то, ребят, довгенько трохи, блін, 5 часов чи скільки. Це просто жесть. Задохрена. Вот тоже вот красавчик стоит. Корсика. Город Корсика. Ой, остров Корсика. Город Бастия. Я так понимаю. Перший раз. Ребят, мені 170 кілометрів, показує більше 3 часов. Я не представляю, що тут за дорога і чи вона тут взагалі є. Ну, блін, великий. Ох, так, зараз зупинимося, провіримо ще раз навігацію. Блін, ну, ребят, ну бомбезно, я вам говорю. Боже, якби камера передавала це все. Яка вода, блін, а це просто не передать. Ох, да. Ой, красавець, дивіться. В общем, ребятки, перевіряємо навігацію і їдемо на вигрузку. У мене вигрузка у вівторок, тобто сьогодні 170 км проїхати і все.
А назад не знаю коли, тому що нема свободного парома. Так що такі от діла. Перший раз на острові. Клас. Ех, щоб я так жив. Ой, клас. Одне, знаєте, тільки заїхав, ребят, і одразу почалися ограничення по висоті. Дуже багато знаків під 2,7. Навіть взяти бляшку 2,9. То приходиться трошки петлять, об'їжджати. Ограничення реально дуже по висоті багато. Тому треба бути внимательним. А якщо на пландекі, то тим більше. Жодного буса, жодної фури на польських номерах я тут не побачив. Коротше, треш. Ні, ну класно, класно. Сюди, в принципі, ніхто не їздить. Але, ні, ну класно, че. Тим більше на острові перший раз. Це шикарно. Красоти вам просто не передать. А от опять ограничення 2,6. Бачите? Ну тут, ага, тут хоч об'їзд є. І оце везде, оце 2,6. Везде. Це капець. Ну нічого. Їдем. Класно. Перший раз, новий якийсь опит. Це завжди класно. От вам, колеги, і Корсика. Не скажу покамість, що є щось сверхъестественне, але далі там почнуться серпантини, прям конкретні. Може, звісно, щось і буде відрізнятися, в принципі, від Франції. Ну, а так, ну, не знаю, це часом тут більш рівна дорога. А так, десь хто їздить по Франції, от дорога від Гренобля і як їхати до Туріна, в Італію. От приблизно така от дорога. Гори, тобто, ну таке, села маленькі йдуть. Ну, нічого сверхъестественного. Кстати, можете загуглити у Вікіпедії, чи де глянути, почитати про Корсику, дуже інтересно. Там 41-43 года, і Італія анексувала, типа, захвачувала остров Корсику, частину Корсики острова. Німці захвачували. Ну, коротше, реально інтересно. Почитайте, хто увлікається історією. Я загуглив, ну прикольно, ну, багато чого інтересного є про цю Корсику. Топливо, дизель тут по євро 70, що я бачив саме дешевше. Газ по євро 20. Ну, не скажу, що прям дорого. Як для острова, то нормально. По цінам я ще не знаю, ще ніде не ходив. Ну, красиво дуже, ребят. Одне жалко, худоба пасеться, корови, бички. І тут практично нема трави. І вони як прищепки худі ходять, тупо по землі. Ну, коротше, жесть. Це страшно на самом деле. Я вон тільки що одне село проїхав, друге проїхав. Це просто треш. Нема тут як такої трави, типа живності для худоби. Ну, не знаю. Поки якось так, да, такі от скали є, як вон. Ну класно, класно, красиво, да, по-своєму якось. А, і ще, знаєте, моє наблюдення таке, за цих там 100 кілометрів, що я проїхав, в плані їзди, як тут їздять, ну, взагалі, як тут їздять, да, як водителя. Я вам хочу сказати, їзда на острові существенно відрізняється від материкової частини Франції. Нема такого, я не знаю, як це назвати, мудакізма. Ну, там реально їздять як лунтики. Тут навіть бува на кругу їдеш, тобто виїжджаєш на круг і тебе пропускають. Тобто махає там проїжджай. Хоча нема такої пробки, тягучки чи що. Ну, я не знаю, в цьому плані, звісно, понравилось. Чого так, я не знаю. Країна, по суті, одна,
а контингент людей різний. На материковій часті Франції ну це взагалі жесть. Вау. Ніхрена собі. Да, заїхав. Тут уже конкретно де серпантини пішли і тут дає цей островочок про себе знати. Ну все одно, знаєте, ребята, якби спросили мене, чи жив би я тут, ні, не жив би однозначно. Цивілізації взагалі немає. Портовий город, там, портові города тільки і все. Но красота просто неописуема. Ладно, їдемо. І ще фігня виходить з паркінгами. Нема паркінгів взагалі. І це погано. Ну як, типа нормальних, щоб можна було води набрати, в душ сходити. Ладно, поїхали. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a son. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance. Встановився я. Я 20 кілометрів не доїхав до фірми. І от. Красота, не? От Аячо город. Надо по любасу в морі покупатися. Як це так? А завтра вигрузка. Красота. Да, давненько я в таких містах не був. Фух, оце красота. Якби його ще не навернуться. Ах, колюче. Падло. Офігеть. Просто офігеть. Вода вам навіть не описати, ребята, яка. Геть прозрачна. Клас. От вам і робота бусом по Європі. Ну одне погано, нема паркінгів взагалі. Карманчики, не туалетів, коротше, ніфіга. Всім добре утро. У мене вже вівторок сьогодні. Вчора покупався на морі, розслабився трохи, класно. І думаю, доїду я до фірми
до вигрузки. Коротше, фірма вигрузки знаходиться, якщо бачите, гори. І така от вишка. Я не знаю, що це за вишка, на связь чи телевишка, не знаю. Вона знаходиться на самому верху гор. Коротше, викарабкався я сюди. І отак я і ночував. Отут я отак став і під забором і спав отак в машині. Так що такі діла. В принципі, скажімо так, захватує чимось. Корсика захватує по-своєму. Інтересно, класно, море класне, боже, цвіт води просто обалденний. Но я зараз вигрузився, мені спедитор пише, що в мене паром завтра, бо нема місць на сьогодні. Тому я зараз вертаюся в Бастію. Город Бастія, там де паром, да? І що, і будемо до завтра ждати паром. Заїду ще в Бастії на морі, покупаюся. Ну, буду зараз їхати, щоб не теряти время. Вам, ребятки, спасибо за просмотр. Спасибо, що ставите ваші лайки, що пишете коментарі. Дуже приємно і ви допомагаєте моїм відео потрошки розвиватися. Поэтому, колеги, всім спасибо. До зустрічі в слідуючих відео.